Кабаре – це незвичайний, тобто незвичний мюзикл. Тобто він трохи відходить від стандарту мюзиклу. Ти от зайчик маленький, і тобі сказали, ну ти зараз будеш змагатися з вовком. Так, так. Ти такий, вау, 200 тисяч людей, 500 тисяч, потім ти такий, мільйон, і у тебе бум. А потім ти вже дивишся 2 мільйони. Вона хотіла, щоб костюми надягались дуже неприродньо, складно, щоб актори відчували, що це не побутова якась така штука. Я би не зміг собі дозволити купити квитки на свою виставу. Так, мені дуже приємно, мені постійно в день надсилають десь 20 малюнків і десь 15 косплеїв. Всім привіт! Добрий день, добрий вечір і доброї ночі. Ви на станції театральній. Мене звуть Олексій, поруч зі мною Сергій. Ми люди з театру, які говоримо з людьми з театру і не тільки, про театр і не тільки. І сьогодні наш гість це актор, це композитор, це Людина, перш за все. в першу чергу людина, наш хороший друг, секс-символ, вже в скорому, звичайно, мільярдер і філантроп. Краш тіктоку. Так, краш тіктоку, зірка кабаре, Ілля Чопоров, що в перекладі на італійську означає Дам'яно Девід. А я тобі казав, що я придумав подводку? Я не знав. Ой, круто. Отже, це Ілюшка Чопоров. Ви всі бачили, можливо, вас він десь вже і задрав в цілому в цих тіктоках. Бо, чесно кажучи, у мене це кожне 15-те відео. Я отак гортаю, і максимум 15-те, зазвичай кожне 5-те відео. Але, Це алгоритми тіктоку. Тіктоку. от така от двіжуха. Ілюшка, hello! Дякуємо, що ти до нас завітав. Yes. Дякую, Ми що тобі покликали. дуже вдячні. Дякую, що покликали. Що ти? Як твій звідки день? Чим ти? займаєшся? Чим займався Що? сьогодні взагалі? Ви знаєте, чим я займався. Звичайно, але Люди ж вони не знають, знають. що ми бачили сьогодні вже в день. Сьогодні я був в театрі на репетиції, як зазвичай. Що за репетиція? Небезпечні зв'язки. Так, сьогодні у нас вистава. А що, ти ж там не граєш? В цій Я там не граю, А що але у мене робити? там є чарівний Місія. оркестр, який треба щодня, щоразу муштрувати. Ось і все. Я ще й музичний керівник. Ну, ще й музичний керівник. А музику хто писав до небезпечних зв'язків? Теж я. Я ж ти писав. Боже, який ти многостаночник, Ілюшенька. Так. Нарешті, максимально комфортний ламповий випуск, коли просто людинка, з якою ти Вимикайте кожен день камеру, ми бачишся. просто будемо сидіти вже без діти і все. Буде такий формат. Ілюха, що тобі скажу? Питання, які ми тобі будемо ставити, ти розумієш, що ми прекрасно знаємо більшість відповідей на ці питання. Але хто краще за нас знає, які саме питання тобі поставити. Тому, так, можливо, вони десь будуть банальними, але що поробиш? Ми б тебе покликали і так. І говорили ми з тобою про це ще до того, як оце сталося, оце з Тіктоком. Можливо, коли це відео вийде, вже не буде такого. Можливо, такого не буде, але в той момент, коли ми це знімаємо, а знімаємо ми це, яке сьогодні число у нас? 15 числа ми це знімаємо, і на даний момент, я ж кажу, ця людинка цей Тікток повністю зламала. По всьому світі. Хочеться сказати, що фішка цього всього, всі цієї історії, про те, що TikTok вийшов не тільки в рамки України, а ще за межі нашої країни. І зараз дуже багато знімають усіляких там фітів, як вони називають? Едіти по всьому світу. До цього до цієї розмови ще повернемось, починаємо. Взагалі, таке явище, вистава така, як кабаре. Можливо, ти знаєш, ти точно знаєш, та й ми, в принципі, знаємо, як виникла така ідея.
Колаборації такої. Ну, тобто, молодий театр в колаборації із декількома проєктами Фрідома, так? З Freedom Jazz, правильно? І Freedom Ballet, Freedom Ballet. так. До цього в Молодому театрі вже була вистава «Шафа», яка була виключно виставою Freedom Ballet, та? Тобто там не були залучені актори Молодого театру. Цього разу це колаборація. Чому так? Як виникла така ідея? Хто був її ініціатором? Ну, дивіться, вам, напевно, має бути відомо, що я лише виконавець. Безумовно. І знаю тільки, А він ще й виконав. що мені відомо насправді не так багато, і тільки якісь дуже, знаєте, поверхневі речі. Я знаю, що це було ініціативою Олени Коляденко. Вона дивилась кабаре в Лондоні. Це було її мрією, як вона розповідала, поставити колись кабаре. Але кабаре – це незвичайний, тобто незвичний мюзикл. Тобто він трохи відходить від стандарту мюзиклу. Він більше про драматичну виставу. Тобто, а кабаре – це лише обгортка. Тобто це місце дії. Розумієте? Так. І вся ця сума факторів, розумієте, драматична вистава, треба зробити, ну, не робиться з артистами балету. Ну, ви розумієте, це так, якщо дуже грубо казати. І професійна команда Молодого театру, я думаю, що ми достатньо впорались круто в поєднанні з Оленою і з Дмитром Сарацьким теж, з Дар'ю Білою, господи, їх так багато. Хто ці люди? Дмитро Сарацький. Давай так. Дмитро Сарацький, Диригент. наш диригент, музичний керівник. Нереальна людина, супермузична. Надзвичайно професійний. Надзвичайно професійний. І в тому числі ви можете, якщо ви приїдете на кабаре, ви можете побачити його на сцені. Він безпосередньо зі сцени. Це, до речі, наскільки я знаю, це частина обов'язкова, з огляду на авторські права. Там має бути диригент. Він має бути диригентом і обов'язкова фішка в тому, що диригент має бути піаністом. Тобто саме людина, яка грає вживу на фортепіано. Але це насправді розповсюджена практика. Так роблять. Я не кажу, що але це так, тільки щоб там це було прописано настільки відверто. Це прописано. Багато є нюансів, які саме авторськими правами продиктовані. Тобто Сарацький, Дар'я Біла – це художниця, надзвичайно талановита дівчина. Вона була художницею в опері в Дніпрі. Так, вона там стала вже достатньо відомою. Вона приїхала в Київ. Наскільки мені відомо, ви теж маєте розуміти, що я не Вікіпедія. І вона зробила надзвичайно потужну роботу з костюмами. Це, по-перше, перероблені костюми Молодого, перероблені костюми Фрідома. З інших вистав, які вже не йдуть. Так. Я не знаю, це велика, надзвичайно потужна робота. Далі, хто там ще є? Тіна Антоненко – це наш грим. Абсолютно фантастичний, нереальний. Тіна Тураджанова – це наші зачіски. Тобто команда дуже і дуже велика. Так, крім того, окрім людей, які це все, як Дар'я Біла, яка придумувала костюми, я так розумію, керувала процесом створення, створювали їх, в тому числі наш пошивочний цех. Молодого театру. Ну, не такого вже для вас. Не секрет, що ми всі зараз тут знаходимось, ми всі актори Молодого театру. Ось, будь ласка, він любить молодий. І здогадуйтесь, що він має на увазі. Грим так само, тобто гримують вас актори, тобто гримери Молодого театру. Так. Це буквально колаборація, від задуму до втілення, все це створювалося разом, всіма залученими представниками Фрідома проєкту, яких залучила Олена Коляденко, і всіма цехами Молодого театру. Як проходив конкурс? Або кастинг. Тобто, от прийшла Олена Коляденко до Андрія Федоровича Білуса, сказала, давайте робити, у нас з вами є вже досвід співпраці хороший. У мене є п'єса, у мене є дозвіл, там все є. Що робимо? Ми запрошуємо таких. З тобою пробувався Мартинішин на одну роль. Мартинішин теж грає в цій виставі, ви теж можете його там побачити, такий кремезний чолов'яга. Я знаю, що вас гримували навіть на кастинг. І я думав, я теж проходив цей кастинг, але вже на іншу роль, на яку пройшов вже Боря Орлов. І нас не гримували. Нас вже там
було б трохи простіше. Да, але Як проходив у вас і що? Це що? було. Це було настільки серйозно. Так. Це було в 3 етапи. Тобто я тричі показував, тричі стресував. Ну, максимально прям. Бо зазвичай, як в театрах можна розповісти глядачам, як це відбувається. Тебе призначають на роль, і ти до неї готуєшся. Так. Ви репетируєте, випускаєте виставу. А кастинг це щось дуже нетривіальне. Не треба сміятися. До речі, якщо ви дивилися наш випуск з Олексієм Сергійовичем Вертинським, там ми якраз говорили про те, як працює система в репертуарному театрі. Коли актора призначили, все. От його призначили і все. Якщо ви не бачили, то переходьте за посиланням, подивіться випуск з Олексієм Сергійовичем Вертинським. Ну-ну. Так, зі мною пробувався Артем. І я можу розказати, до речі, історію. Я її комусь розповідав, так, щоб про це хтось дізнався. Тут 4 людини, все, добре. все більше нікого. Коли мені сказали, що я буду пробуватись на цю роль, я, по-перше, дуже сильно зрадів, бо це одна з найвідоміших ролей серед усіх мюзиклів по всьому світу. Тобто топ-5, умовно, знаєте. І я, звичайно, зрадів, бо я дуже люблю цей мюзикл, я багато разів його бачив до цього, тобто до того, як... В інтернеті. В інтернеті. Як Кетс, Чикаго, я, в принципі, люблю цей жанр, я його багато разів дивився. І коли мені сказали, я, звичайно, дуже зрадів. І мені потім навіть сказали, що ти будеш, прям будеш. Я думаю, клас, вау. А потім кажуть, а з тобою ще спробує Артем Мартинішин. Не пізд. І я такий. Ні. Все. Пока-пока. Роль моєї мрії. Це знаєте, як ти зайчик маленький, і тобі сказали, ти зараз будеш змагатися з вовком. Так. І ти розумієш, що у тебе немає шансів. Бо Артем – це надзвичайно талановитий, архі-харизматичний артист. Тобто він не просто талановитий, він ще й харизматичний. Я до цього. Так, і він ще й так, співає, і дуже добре співає. Так. І його фактура, тобто вона сама по собі працює. Тобто йому і навіть інколи не треба щось грати, а він вміє грати. І сума всіх цих факторів... А ще, мені здається, може поправ мене, якщо це не так. Коли ми з тобою вчилися... Так. Для нас ці ребятки, в тому числі і Льоша, і Тьома, це були люди, на яких ми на перший курс вступили, ми приходили і дивилися. Да. Ого, да. отак от вони вже грають в театрі, і тут, проходить Я на Льошу досі так дивлюсь. Да. Твоя школа. Школа Льоша Ніжур. Хештег твоя школа. І от ти дізнався, що Тьома з тобою буде пробуватись, ти подумав, що тобі Так, я просто подумав, що в мене все. У мене немає шансів. Але потім мені сказали, що Артема призначено на роль Фріца. І це, насправді, якщо відверто, йому дуже пасує ця роль. Та капець. Слухай, ми потім торкнемось історії з грошима, скільки коштує квиток. Але ця фраза, яку він кричить, яку я ніколи не забуду, вона коштує цих грошей. Вона вартує цих грошей. Абсолютно. Це, напевно, одна з моїх улюблених сцен. Якщо ви зараз дивитесь це і ви бачили Кабаре, то це він не німець. Це настільки, у мене мурахи по шкірі. Я про це. Кожен раз коли згадую. Це нереально. Отже, ти попробувався він. Його призначили на іншу, ти дізнався, що таким чином виходить, що призначають тебе. Так. І я зрозумів, що весь мій стрес – це тільки початок. Тобто, що це все тільки квіточки, а далі буде набагато гірше. Почались репетиції. Чекай, а що ти співав на конкурсі? Я співав байдуже, I don't care much. І конкурс проходив англійською мовою. І Вількомен. Тобто конкурс проходив не перекладеним ще текстом. Так. Мовою оригіналу. Текст тоді ще перекладався. Мені здається, що драматургія вже була перекладена. До речі, перекладав її наш художній керівник Андрій Федорович Білоус. Привіт вам, Андрій Федорович Білоус.
Але пісні ще не переклас, бо це набагато складніше і набагато більш нетривіальна задача перекласти текст пісні такого мюзиклу. І проби проходили на всі ролі. Тобто не тільки ти з Тьомою. Так. Конкретно на ролі МС тільки ти і Тьома Мартинішин пробувались, але пробувались на роль Кліфорда Бредшоу пробувались Льоша і Боря Орлов, який в підсумку грає, а на головну жіночу роль, тобто на Салі Болс, пробувалися взагалі п'ятеро, якщо не шестеро, тобто п'ятеро дівчат пробувалися, і троє з них в підсумку залишилися в цій виставі, але на інших ролях. От це, власне, Альона Якименко, Віка Ромашка, а Ніколетта Мощані, власне, грає цю Салі Болс. І на всі ролі, взагалі на всі ролі був кастинг. Немає жодної ролі в цій виставі, на яку би просто призначили артиста. Тобто це був кастинг, на якому був художній керівник театру молодого Андрій Федорович Білус і Олена Коляденко, а також були артисти, танцівники Фрідом балету, які в рамках кастингу також перевіряли не тільки вокальні здібності. Так, вони вибач, я перебив, вони не тільки артисти балету, це постановники, Костя Льоша та та Куля. Я не пам'ятаю, як його звуть. Куля. Ігор Кулешин. Вони постановники, вони хореографи-постановники, так. Тому вони теж були, так би мовити, зацікавлені в пластичності виконавців, що вони зможуть з ними зробити. Наскільки це тобто буде... в їх професійності, в принципі, для цієї роботи. Так. Отож, пройшов кастинг, пройшов певний період, там підготовчий і так далі. Почалися репетиції. І які складнощі, які кайфи? Як швидко ти навчився ходити на тих каблах? Боже, я дуже швидко навчився ходити на каблах. Тому що, я генетичний А ще ти об'єктивно не дуже високий, тому у тебе нижчий центр тяжіння, і це легше. Так, звісно. Він не такий високий, як вам здається зі сцени. Я 1,30 м. У стрибку. Ну. Так, я можу сказати, що насправді всі мої костюми, вони настільки ж складні, наскільки і номери, і пісні, і танці, які ми виконуємо. Але насправді, наскільки мені відомо, це прям буквально задача, яку Дар'я Біла хотіла зробити. Щоб вам було важко? Вона хотіла, щоб костюми надягались дуже, як сказати, неприродньо, складно, щоб актори відчували, що це не побутова якась така штука. Що... Прикольно. Розумієте? Так. А може вона потім вже це придумала, я не знаю. Може. Така, щось у мене складні костюми вийшли. Скажу, що в цьому був задум. Дар'я Біла, ти чудова. А працювати в них в піцу? Надягати складно, працювати як? Складно. Спекотно, як мінімум. У мене особливо влітку, у мене костюм Мані з оці колготки, вони з флісом таким моцним. На зиму. На зиму в мінус 15. Грати на вулиці, а не в приміщенні. Тим більше не танцювати на каблуках. Так. І взагалі хотілося б всім глядачам сказати, бо мало хто, напевно, про це задумується, але ж якщо ви сидите в залі, то ви не в тій самій температурі, що актори на сцені. Повірте, навіть справа не в тому, що ми рухаємося, а ви сидите. Справа в тому, що прибори, софіти і все інше світить на акторів. І воно так жарить інколи, а ще й в цих всіх костюмах. Це зовсім інша ситуація. Так, окей, складні костюми, складно надягаються. Як воно? Це, не дивлячись на те, що я завжди знав, і мені здається, що я і казав тобі завжди про те, що, в принципі, не жанр, а амплуа бродвейський актор, актор для мюзиклу, такого прям бродвейського, це те, що у нас там не дуже сильно, мало хто може з цим впоратись, тому що треба ідеально співати, треба мати здібності до пластичного існування. Насправді, я нікого не хочу образити, але у мене там є умовний список з людей, яких можна перерахувати на пальцях максимум 2 рук, які, як на мене, здатні до такої роботи важкої. І мені здається, що 2 з них зараз знаходяться зі мною в цій кімнаті. Да, Вань? Заходь.
Дуже локальна шутка, виріжемо потім. Як воно? Ну, типу, безумовно, у нас були мюзикли, у всіх разом були мюзикли, або щось схоже на мюзикли в такому чистому розумінні. Але тут ви працювали окремо на реп-базі, над хореографією, окремо. Це все відточувалося. Я пам'ятаю навіть, вибачте, перебуваю, я навіть пам'ятаю свою першу репетицію з оркестром. Кайф? Це щось нереальне. Не знаю, ми працювали над хореографією вже певний період, вже, може, місяць, вже деякі номери були готові, але у нас були лише записи оркестру. Ми під них придумували, танцювали, було складно, але нормально, і теж кайфово. Але коли я вперше зайшов у цей зал, де 15, чи я не пам'ятаю скільки їх там, 13 людей грають вживу цю музику, і де Діма Сирацький такий... І цей звук, який наче проходить скрізь тебе. Ахуєть. Який проходить крізь тебе, це щось, я бажаю кожному артисту хоч раз це відчути. Бо це щось, ти наче підіймаєшся кудись в хмари і там літаєш. Це щось нереальне. Я вже звик, для мене це вже нормально, але вперше я ніколи не забуду це відчуття. Це щось нереальне. Поки ми згадали про постановників, це хтось поставив, чи ти це сам вигадав? Де я тебе чую, хорошо? Ні, просто я нещодавно навіть наткнувся на коментар, типу, я, звісно, вибачаюсь, він, звісно, молодець, але він все злізав, типу, з образа, і там наведений якийсь конкретний приклад постановки кабаре. Оці і всі штуки. Про це. Я дивився навіть цю версію з, боже, нагадай мені. Алан Камінг? Який Ньют Скамандер. Актор, який зіграв в цих фантастичних тварях. Як його, блядь? Титр фотка. Поняли. Тобто там є якісь схожі елементи. Ні, це наша... Так, там є певний омаж, не більше. Навіть не якась глобальна відсилка. Там є деякі елементи, але навіть весь його танець з колпачком оцей, тобто там все відрізняється, і він більш, як сказати, не знаю, як сказати. Проставляли цю всю більше, мені здається, більше схоже на Алана Камінга з його тими всіми штучками. Коротше, питання в тому, скільки там твоєї роботи? Скільки там моєї роботи там дуже мало. Але я постійно, я пропонував занадто... Я пропонував дуже багато. Але все одно більша частина роботи – це хореографи-постановщики. Вони дуже гнучкі. Тобто вони дивилися, на початку ми робили навіть не репетиції одразу з хореографією, вони дивились, на що ми здатні, які у нас є скіли певні. Тобто і в якихось цих пробах, просто імпровізаціях, вони помітили, наприклад, що я дуже добре гну так от руки, і вони почали з цим щось робити. Це у вас сімейне з Дашкою. Так, ми ж брат і сестра. Так. Грачова, привіт. Якого чорта? Дашка, це про тебе. Ми ще про тебе поговоримо, кстати. Ото? Та. Там перевір, там останній блок питання. Кого ти бажаєш позбавитись? Окей, не будемо довго на цьому сидіти. Створювали. Я знаю, що у нас у всіх, у мене принаймні, і у більшості було таке очікування, що ж вони там роблять, бо ми багато чого репетирували поза театром. І ми багато чого не бачили. Там тільки в останній, тиждень... Тільки тиждень ми вийшли. Ви вийшли нам безпосередньо на сцену, вже в декораціях, вже в сценографії. Ви почали там, і була змога забігти там в ложу, підглянути, що відбувається. І все одно це ж було таке, ви просто збирали номери, тобто не було загальної картини. Всередині тебе, ти працюючи, ти відчував, що це буде розйоб? Чи ні? І чи відчуваєш ти зараз, що це розйоб? Моя бусинка. Мяу. Я просто думав, що це буде дуже-дуже професійна робота. Крута, просто крута. Я бачив, я відчув це приємне відчуття, що всім не похуй, що вони роблять.
Це щось надзвичайне. Мені, до речі, про це теж Мартинішин казав, що типа всі прийшли на репетицію, і всі заряджені, всі готові, всі перша репетиція, коли ви з оркестром і з вокалом. Він каже, це п'єць. Те, що вони роблять, це максимально професійно. Просто максимально професійно. Так, немає, знаєш, якихось, мені що сподобалось, що немає якихось, як це сказати, зараз допоможіть мені, скидочок. Ну, тобто, немає от, ну, як це сказати? Полшишечки. Ну, типу, так. Типу, от він ну, не це- вміє танцювати, ну, поміняємо трохи йому, так. спростимо Не було партію. знижок, типу. не було якихось знижок. так. Ти дивишся, і оркестр грає на 100%. Хореографія працює на 100%. так. Актори працюють на 100%. Світло, все працює на 100% і немає знижочок. Оце мене просто, ну... я не Від знаю. кого це відходило? Це від Олени? Я не знаю. Чи це просто внутрішньо? це якась- Тобто це... Це якась спільна енергія. Ну, типу, мені, давайте я зараз трохи повернусь. Мені що спочатку самого дуже сподобалось, що Олена на першій репетиції, коли нам роздали тексти, і ми почали спілкуватися, мені сподобалось, що вона щиро і чесно сказала: друзі, я ніколи не ставила драматичний текст. Тобто у мене є великий досвід в постановках, в шоу. Я вмію робити красиво, я вмію робити круто. Тобто достатньо чесно оцінюючи свою роботу і свій творчий шлях. Але робота з драматичною частиною у мене вперше. Я прошу вашої допомоги, і я думаю, що разом ми зробимо круту виставу. Це дуже круто, коли людина, ну, типу, знаходиться, умовно, на тій... на тому п'єдесталі, власне, по факту зараз нашого там умовно шоу-бізу, на якому вона є, але вона може отак чесно прийти і сказати, типу, друзі, мені потрібна допомога. Так, і ця щирість і чесність мене дуже підкорила. Я чесно, я думаю, що всі допомагали і всі робили все на максимум, просто знаючи цю інформацію. Ну, бо іноді буває різне в театрах. Як ви зійшлися з Фрідомом? От, типу, бо я навіть так от скажу свій власний досвід, і думаю, що ти зі мною погодишся, що вистава «Шафа» ну, з'явилась в нашому театрі до того, як ми з тобою в цей театр прийшли. Льоша вже в театрі був там, ну, більше років людинці трошки. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки Льоші років? Але не гуглите. В мене немає в Вікіпедії, поэтому хто пойме. Я думаю, 27. Ага, десь так. Так от, і ми, типу, якось співіснували дуже паралельно. Окремо. Взагалі не перетиналися. Тобто ми бачили цих людей щомісячно в нашому театрі. Ми ходили одними коридорами, максимум здоровались. Дехто не здоровався, чесно кажучи, якийсь час. До речі, Костя, треба про це поговорити. Який гость? Ну ладно. А тут, ну, відбулося оце злиття. Як воно проходило всередині, бо назовні воно дуже відобразилося. Я помітив, що вони почали ходити до нас на вистави ще під час репетиції. Вони почали цікавитися тим, і ми якось вже і комунікувати більше почали, і так далі. Тобто, вітатися. Тобто, як це відбувалося всередині? Я думаю, що воно відбувалось достатньо плавно і органічно. Я ж теж не така людина, яка з першого дня репетиції почне зі всіма дружити. Привіт, Я така людина. Він ні. Так. І тому я приходив на репетиції, я зі всіма вітався, і ми починали працювати. І, знаєте, якось мінімальними якимось ситуаціями, ой, мені там треба, ой, а де там то, а де там сьо, потрошки почали зближатись. Потім вже отак просто. Потім спати вже. Ну так, потім спати вже. І мені від цього було дуже приємно, бо вони архіпрофі. Вони ультрапрофесіонали. Мені дуже хотілося, мені не хотілося прям стати їхнім другом. Я розумів, що це якось одразу тим більше неможливо. Але бути хоча б близьким і на рівні з ними, це було прям головною метою. Тобто ти відчував цю, ти тягнувся? Я відчував, це дуже очевидно. Яким би класним ти не був, є балет Freedom.
Ну, тобто, якби класно ти не танцював в плані. Вирізали, пумк, і в Тіктокі. Так, вони архіпрофі. Так. І вже багато років на ринку. окей. Не будемо забувати про Вийшла це. прем'єра. Так. Оце все злиття, робота, титанічний шлях, здача на колектив. Здали. Прем'єра. Як сказав, наче херня. Що, блядь, произошло? Ні, ну типу, завжди ж є цей момент, коли будь-якої вистави створюєш, виходиш, граєш, відбулось, уклін, зійшов, Покакав. Відчуття. Да. і Воістину. що? І що? От відбулось. Ти знаєш, за цією виставою було стільки складного процесу, що я не можу сказати, що я щось відчув грандіозне. Я просто був дуже Ти втомлений. такий зробив свою роботу. Я був Нарешті просто це. дуже втомлений, і нам хотілося вже випустити. Просто це. відпочити. Просто хотілося Тому відпочити. що у них вже останні дні були зірвані голоси усіх. Так, майже. так. Та ти Тому що були багато. був на укольчиках? Ну, так, але не перші 3 вистави, а наступні вже 3 Ти так вистави. показав у кошик, а ти про говориш. А ти на укольчику. Ти? Ну, це точно запікувати прийдеться, бо... Так, я зривав голос на другій виставі, але просто тому це так, багато хто не знає, виконавець ролі МС має бути тенор. Ага. Я А ти баритон. ніфіга не тенор. Я баритон. Угу. А опускати оркестровку це не така проста задача, Ну, чесно так. кажучи. І тому мені. Тобто легше опустити тебе. Так. Так, і тому це надзвичайне навантаження на Зв'язки? зв'язки. Я вже намагаюся якось це, як це називається? Оптимізувати. Так, оптимізувати, трохи розподілитися, Мгм. щоб не зривати голос, але глобально це дуже складно. Мгм. Для баритону співати Тенор. тенорові партії. Так, про що ми казали? Ми казали про відчуття після прем'єри. Тобто ти кажеш, що от ви це зробили, і просто титанічний труд переважив відчуття на поклоні, грубо кажучи. Так, я не Ти- відчув, що це. Мені почали казати, що це успіх, що це вау, що От, це щось я про фідбек. нереальне, але це ж не відбулося за 1 секунду. Ну, тобто, за цим стояв дуже довгий шлях, і після цього шляху ти не відчуваєш, як сказати, результат. Ти просто вже на автоматі йдеш, і вже я додому. Мгм. Розумієте? Бо, знов ж таки, репетиції окремо з вокалу, репетиції з оркестром, репетиції акторські, репетиції в танцкласі, іноді в один день, і іноді ще й вистави ввечері. Ви розумієте, що це дуже виснажує. Ви розумієте, що це Ми дуже розуміємо. виснажує. Скільки тривав загалом репетиційний процес від першої репетиції до прем'єри? Серпень-листопад? Серпень-листопад. Кінець серпня, 3 місяці. десь так. Мгм. Але до цього був предпродакшн десь півроку точно. Що входило в предпродакшн? Це репетиції оркестру. Мгм. Е, Це до залучення тебе, Так, Борі, так. всіх акторів. Це... Так, Мгм. це переклад тексту, переклад драматургії, пісень. Це розробка і створення костюмів, взуття і якихось глобальних концептуальних ідей, як, наприклад, декорація. Вона, до речі, у нас дуже крута і монументальна. Ви знаєте, вона така брутальна, велика і холодна, як нацизм. О, клас. От Є людинка. Окей. Окей. Випустилась прем'єра, окей, твої відчуття. Вихлоп. Особливо той, який зараз. Якщо ти розумієш, про що ми. Пройшов час. Ну, тобто, дивись, коли ти почав роботу над кабаре, у тебе було скільки? 600 підписників? В Інстаграмі? На місяць. 600 підписників. Десь З чимось? 600-700. 600-700. Да, я не пам'ятаю. При цьому ти вже був в театральній професії. Скільки років?
6? 6 Да. років. Чи 5? 5. Більше 5 років. більше да. Потім випустилась прем'єра, по-моєму, там у тебе скакануло щось до 2... Ні, до Півтора. Але от за останні декілька тижнів ці 1,5 перетворилися в 10. Та? Я пам'ятаю, що я просто пам'ятаю, я можу прямо от засвідчити. Оце залетіло воно в Тіктокі. Почались всі ці едіти, зігралось кабаре, і потім я приходжу на репетицію зранку в театр, і Ілюха сидить, а ми всією гримеркою з пацанами ждемо 6-тисячного підписника Ілюхи. А 3 дні тому, було 1,5. А ми вже через 3 дні ждемо 6-тисячного. Ну і там наш Кент, він зі своєї з фотографської сторінки каже: на тобі, Ілюха, я підпишусь на тебе, зробив йому цей 6-тисячний, але потім пройшло 10 хвилин буквально. 10 хвилин, і скільки? Ну, плюс там 20 Плюс умовно. 20. І потім через дні 3 вже було, по-моєму, 9. Так. А зараз вже скільки? 11 чим. На сьогодні. А це 11. А коли ви це дивитесь, подивимося, скільки буде. Отут скріншотик прифігарім. У мене сьогодні в Тіктокі на даний момент 97 тисяч підписників. Скільки відео Що? у тебе в Тіктокі? Скільки Одне. відео? Як я какаю. Ні, 4 чи 5. Ну, 5 5 відосів. Перший відос, який ти виклав, там, де просто оце твоє відео. 2 мільйони, скільки там зараз? 2 мільйони 100 тисяч. Тобто на тебе до того, як у тебе з'явився перший відос, вже скільки було підписано? 1008. 1008. І як воно по той бік популярності? Ти щось Ми ж не відчуваєш? знаємо, про що йде мова. Ми просто можемо запитати. Ти відчуваєш, якийсь, окей, тебе Що покликали. змінилося? Давай, що змінилося? От, Ну, дивіться, це ж не якась популярність, яка... я не знаю, як вам це сказати. Вона це... поки що не має. Ти зараз хочеш сказати про те, що це не та популярність, яка має, якісь бариші? Ну, не в цьому смислі. Вона не... Бариші? Вона не настільки відчутна, вона дуже приємна. Яке ми бидло просто запросили. Ведучі. Ну, і що? Яка це не така популярність? Не така, яка? Вона просто не... як сказати? Я її не відчуваю на якомусь фізичному рівні. Ну, так, мені дуже приємно. Мені постійно в день надсилають десь 20 малюнків і десь 15 косплеїв. І мені дуже соромно, але я вже не всіма ділюсь, бо це просто виходить якийсь спам, і деякі я просто не помічаю. Але така, щоб це була якась відчутна популярність, знаєте, ти йдеш і Оцього ще нема, тебе всі хапають. Ой, це ви такого немає. Я просто, я як жив, так і живу. Тим більше в Тіктоку немає монетизації для України. Будь ласка, вибач, я просто вирішив перевірити. Я відкрив Тікток. Говно. Я один раз лиснув, все, ось тут Ілля Чопоров. Я один раз перелиснув відео. Один раз. Все. Одразу. А як людям жити тепер в світі? В світі до популярності Іллі Чопорова і після. Ну от як? Не знаю. Ну. Єдине, що, я можу ще розказати, що мені дуже приємно отримувати такі приємні слова від, не тільки там, наприклад, від Сполучених Штатів, що теж, до речі, можна, як сказати, охренеть, бо... Можна казати, ахуєть. Можна сказати, ахуєть. Бо я ж не якийсь чувак з серіалу або з фільму. Так. Як, наприклад, той самий Рудинський. Там зрозуміло. Йому там пишуть, бо він знявся в Нетфліксі. Якщо йому пишуть з Америки, це логічно. Я актор театру. І не більше. І ти став цим, ти добився цієї оцеї медійної тіктокерської популярності. Поки що вона ще залишається в рамках Тіктоку, але вже ти вчора сходив на ефір, на телек, сьогодні у нас на подкасті, завтра підеш до одного блогера ізвісного. Коротше, я не знаю ще одного такого кейсу незалежної України, коли людина отримала оце все, що ти зараз отримав по кількості підписників і так далі, не маючи жодного медійного телепроєкту. Тупо по театру. І це так приємно. Так, це приємно. Це приємно, це, наче це мій теж успіх. Знаєш, із розряду... це можливо. Це можливо. Це можливо. І це моя людинка, це мій колега. Це ми тобто, це прям вау, це круто. Можна бути... Я хочу, знаєш, що сказати? У мене є... Мені багато пишуть, але от дві найтоповіші теми
якими я просто пишаюсь. Я вже тобі казав, але я повторюсь, що Давай, туди. да, мені найбільше за все приємно за дві речі. Перше, коли мені пишуть, я хочу вивчити українську мову, щоб розуміти все це. І друге, це я хочу приїхати в молодий театр. Так. Охуєнно. І от ще... Я не знаю, я цим дійсно от прям пишаюсь. Якщо чим я пишаюсь, от саме цим. Мені приємно, що люди, особливо в нашій країні, які не знають там про театр, ну, з інших міст, наприклад, і так далі, вони такі, що це, де це? І вони дізнаються, що таке молодий театр, і для мене це найбільше... І москалів до хіра узнає. Москалів, так. Дікпіки шлють? Ні, поки ні. Досі. О, робиться, У Льохи робиться. розрядився Зараз, телефон. У Льохи розрядився телефон. Анюци. Телефон Анюци. Нюци теж не. Просто пишуть, який ти А ти хоч крутий. комусь? Ні? Ні. Людям теж цікаво просто подивитися, як ти відповідаєш, що ти взагалі, що ти за людина. Ну що ти, понімаєш? Дивись, є трошки про фанатів, про захоплення поговорили. Про хейт. Були вже в Директі якісь, ну, бо в коментарях, там в Тіктокі, наприклад, там того гейту до хрена. Були вже якісь повідомлення в особисті в Директ, прям типа... Крім Льоші? Да. Так, крім Льоші. крім мене. Крім того, що він пише кожен день, що Сука. це мав бути я. Блін. Ні, ні. Ну-ну. Ви знаєте, це дуже дивно, але от на моєму аккаунті в Тіктоці насправді дуже і дуже мало хейту. Ну от прям... Робиться? Да, Я зараз. зрозумів. З 1000, наприклад, або 2000 коментарів, це можуть бути 2-3. І я знаю, що під іншими відео не з мого аккаунту, де просто кабаре є люди, які пишуть, і на це йдуть гроші держави і так далі. І що це таке, що це за... Ну, ви розумієте. Вакханалія. Що це за вакханалія. Але от... Где Булгаков? Да. І ось на це Пушкін! І ось на це ми проміняли Пушкіна. Угу. Але ось на моєму аккаунті дійсно дуже мало гейту. І я насправді я не очікував цього, бо я думав, ну це звичайно нормальна річ, ти виставляєш якесь відео, завжди є якісь люди, які пишуть якусь херню. У мене теж є люди, які пишуть херню, але зазвичай це баталії стосовно війни. Ну, тобто є люди, які починають писати якісь росіяни, і їм починають відповідати наші українці. Ага. І починається срачка на 90, 100, 200 коментарів туди вниз просто. Але все одно це кайф. Це у плані розкручує відео. розкрутки, Я навіть перший час я думав навіть видаляти, але потім думаю, ну, Хай зазвичай це... хотять поговорити, хай поговорять. Ну так. Таким Тим чином... більше, що більшість росіян перекладають на українську і пишуть. І Розкажи цю мені історію. сьогодні написали. Типу, як визначити, що тобі написав росіянин? Так, добрий день, дякую вам за творчість. Ви такий прекрасний. Я бачила ваші відео в Тікструмі. Тік-ток, Типа тік-ток, струм. В Тікструмі. А ти поясни. Немає сечі терпіти ці борошна, пекельні борошна, Я розумієте? думаю, ой-ой-ой. Це називається лагідна українізація, розумієте? Москалів. Так. Якась брутальна. Москалі, у вас є теж лагідна українізація. Як ви хочете, Таким того чином чи ми ні? підходимо до рубрики. Ми підготували рубрику Ага. спеціально під тебе, яка стосується... Та, Я хотів ще просто додати. Давай, Е, пісню. Ні. Ну, Остання. Давай. Ні, я хотів додати, що ми з моєю майже дружиною Дашою Грачовою ми вчора відкрили збір і вирішили спробувати таку тему. Додатково ще писати не тільки баночку для збору, а ще й PayPal. І вчора нам почали скидати з Сполучених Штатів, з Англії. Я навіть постив собі в сторіс, з Каліфорнії якась дівчина скинула $50.
Ну, тобто, Для них Клас. копійки, для нас, пробачте. це прям Супер. ультра круто. Ну, я думаю, що на момент випуску цього то вже збір буде закритий, Дай напевно. Боже. Але в будь-якому разі актуальний збір на даний момент він буде в описі під відео, і тут буде, напевно, десь QR-код. Вся інформація детальна, вона буде десь під час цього випуску, ви зможете її дізнатися, і в описі під відео. Не забуваємо донатити і переходимо до рубрики. Власне. Yes. Так, до рубрики. Ми ще поговоримо, до речі, про важливість популяризації такої Так, навіть так. через TikTok, але Не зараз ми, впевнений, тому що у нас власне, ще мало часу. нормально у нас ще Мені часу, вже треба спокійно. додому, я спать хочу. Спи тут. Дивись, ми підготували рубрику спеціально під тебе, персональну. Рубрика якраз про донати, і про популярність, і про гейтерів, і про фанатів. І про геїв. І про можливо. Про все. Рубрика про все. Так. Скажімо так. Дивись, умовно кажучи, ти маєш 100 гривень, я маю 100 гривень, він має 100 гривень. У мене є У нас є 150. 300 гривень. У нас буде зараз 4 питання. Якщо ти правильно відповідаєш на перше питання, то 300 гривень отримують X2, перетворюються на 600. Ага. І Друге так далі, і питання так далі, X3, і так далі. X4, X5. Тобто Ага. максимум можемо отримати X5 до Що наших, ми задонатимо? які ми Так, задонатимо так, на той так. збір, який, власне, буде там актуальний в описі Кайф. під відео. Кайф. Але для цього треба правильно відповідати на питання. Ну, я спробую. Бажано. Питання такі. Рубрика називається «Продовжуй коментар». Боже. Я провів таку соціалістичну медіа-роботу. Я почитав багато коментарів під відео Потім в в церкву Тіктоці сходив. з кабаре. Я навіть намагався Який підбирати такі відоси, які ти не репостнув, тому, можливо, не побачив, щоб тобі було трошки важче. І зібрав декілька коментарів, власне, 4 коментаря, які тобі треба правильно закінчити. Добре. От. Ти готовий? Давай, перше давай. Поїхали. Перше. Отже. Коментар такий. Від нього якийсь вайб. А. Дам'яно Девіда. Б. Сальвадора Далі. В. Льва Барського. Г. Я потекла. Це я написав, якщо що. Дивись, коментар був українською мовою. Просто скажи. До речі, цей конкретно я переклав, але потім я зрозумів свою помилку. Але то Якщо цей- переклав, тоді варіант ще раз. Дам'яно Девід, Сальвадор Далі, Лев Барський, В. Я потекла. Барський. Так. І це правильний варіант, але він Борис Барський. Мають на увазі оцього Одесіта з маски шоу. Так. Бориса Барського. Але так. буквально всі в коментарях пишуть Лев Барський. Всі Ні, бо забули, там що він... є якийсь російський Лев? актор. Єсть. І... І я думаю, що вони мають на увазі саме його. Через вуса ти Тоді маєш на пішов він на... Можливо, ми це питання вирішимо, просто скажемо, що у нас є X2, бо він правильно відповів. Друге питання. Так. Другий коментар, точніше. Так. Вони не про цей вже був українською. Вони не просто так тягають цього змія по сцені, а потім показують певні знаки руками певним чином. Це А. Данина їх хазяїну Люциферу. Б. Слава Україні. В. Відсилка до зоопарку. І Г. Просто ахуєнно. Як тобі варіантики? Охуєнно. А можна ще раз, будь ласка. Вони не просто так тягають цього змія по сцені. Ну, мається на увазі змія, з якою Каляденка проходить. Діма. Вони не просто так тягають цього змія по сцені, а потім показують певні знаки руками певним чином. Це данина їх хазяїну Люциферу, це слава Україні, це відсилка до зоопарку, і це просто ахуєнно. Я, от моя думка. Я ж тобі читав, що ти починаєш? Тихонько. Давай перший варіант. Данина їх хазяїну Люциферу? І це правильна відповідь! Прикинь. Я навіть зустрів потім під іншим відео коментар. Під іншим відео коментар, а де чувак, який постійно писав про Данину Люциферу, без нього Так, якось нудно. Так, так. Ми маємо X3. Прекрасно, їдемо далі. Третє. Жесть. Третій коментар. Жах. А можна їх А. Помацати, Б. Нахуй, В. В пекло, Г. В Полтаву. А можна їх помацати, нахуй. Я відгадав, пекло, до речі. Полтаву. Він на мені тестив ці питання, я вгадав.
Ну, І ти маєш вгадати, тому що це питання ставлять дуже багато і дуже часто під просто я реально коментарях. зараз вагаюсь між помацати і в Полтаву. Оце приблизно Можу на помацати рівні. Полтаву. А можна їх? Ну давай А ну, ще раз перечитай, давай помацати, просто- давай помацати. Впевнений? Ну давай. І це неправильна відповідь. Правильна Вот. відповідь в Полтаву. Все-таки а в можна Полтаву. їх в Полтаву? Такий от простий коментар. Поки що у нас X2. У нас але X3, це- X3. А, X3. Два правильні відповіді. І у нас залишається останнє питання, ми можемо отримати X4. Тут початок коментаря дуже короткий. Ну що? Все. І далі варіанти. Ну що? А. Русские. Что-то понимаете? Ну клас! Скажи клас! Скажи. Далі. Б. Ну що? Майданутые. Да Так. Далі. Ну що? Без Пушкіна краще? І Г. Ну що за поц? Це про тебе. А ну. Я думаю, що відповідь В. Що з В? Без Пушкіна краще? Так. Ти це думаєш, тому що я нещодавно тобі розповідав про коментарі про Пушкіна? Ну тоді я можу спробую інший варіант. Давай попробуй. Давай спробуй. Ну що, русские, что-то понимаете? Ну що, майданутые, допригались? Ну що, ну що за поц? А тоді давай перше. Ну що, русские, что-то понимаете? І це правильна відповідь. І це правильна відповідь, і там прям X4. дуже класно. X4, там ми Клас. маємо X4, тобто Фух, клас. 3 на 4, 1200. Так, правильно? В чому 1200 фішка? Класна фішка в тому, що дійсно люди, які не розуміють нашої мови, вони реально хочуть це зрозуміти. І це реально офігенна історія з лагідною українізацією Московії. Ось і все. Це дуже круто, і це мені дуже Ну подобається. чесно, я б не сказав, що це дуже круто. Мені, звісно, чесно, мені б не хотілося їх бачити у себе в Та, мені коментарях. взагалі в не тіктоці. Вони тут і не будуть. Але Хай знаєш, просто знову ж вчать таки, українську у себе. знову ж таки, ось ти, все. що, це можна розповісти, що коли пишуть з Білорусі, ти казав, так? Люди Так. пишуть, типу, привіт, я з з Білорусі. Білорусі. там, і так далі. Дивіться, білоруси дуже часто пишуть мені білоруською. Я заходжу в перекладач і відповідаю на білоруською. А що, у них там так важко поняти? Мені здається, взагалі. Ні, не важко, але знаєш, якщо до тебе звертаються, типу, Ну так, це краще прикольно. зрозуміти До речі, до у кінця. них це достатньо болюче і складне питання. Безумовно. І тому, якщо у тебе є можливість підтримати цю ініціативу, А, ти відповідаєш їм Я білоруською? відповідаю, А, бо він я думав, ти перекладає. перекладаєш те, що вони Так, написали, так. а ти їм відповідь білоруською. Так. Ну так. Клас. І це мені здається дуже приємно. Ну, взагалі, якщо мені пишуть якоюсь мовою, крім російської, я намагаюся їм так само відповісти. Але мені дуже часто американці, іспанці, французи, вони перекладають на українську, і це круто. От це круто. То, що росіяни, це просто крінж. Скажи, А то, що, у тебе було відчуття, просто поки що ми про це говоримо, у тебе було відчуття, що нібито якимось чином відбулася або збулася якась мрія будь-якого пересічного актора, умовно кажучи. Коли ти заснув звичайним актором, а прокинувся вже якимось умовним популярним чоловіком. Чи є це відчуття? Мені, знову ж таки, мені подобається, що більшість акторів, які побачили тіктоки зі мною, або просто мої тіктоки, що вони зрозуміли, що є така можливість, що можна стати так. популярним. Я не знаю, наскільки ця популярність... У тебе було відчуття, що ти прокинувся, блядь, а мене побачили вчора 2 мільйони людей, наприклад. Ні, це ж не відбувається за секунду. Я умовно кажучи. Якби так все красиво було, тоді напевно. Якби я, просто такий прокинувся. Виходиш на вулицю і там... Да, це ж не так відбувається, все відбувається дуже плавно. І спочатку ти радієш, що на тебе подивились там 50 тисяч людей, потім Так, 100, потім так. ти такий, вау, 200 тисяч людей, 500 тисяч, потім ти такий мільйон, і у тебе бум. А потім ти вже дивишся 2 мільйона. Прикольно. 3, вже 3. Тобто, це градація, певно. Тобто,
це не дуже рідко відбувається якось. Ти відчуваєш зростання соціальної відповідальності? Бо, типу, коли ти просто актор з 600 підписників, ти просто актор, який може. Ну, а тепер ти маєш аудиторію, і ця аудиторія чогось. Це вже накладає на чекає. тебе якусь ярлик, лідер думок чи ще щось. Ну, я не можу поки що назвати прямо інфлюенсером, але. Так, ну, типу, я зараз не можу запостити все, що я постив там, умовно, 4 роки назад у себе в сторіс. Просто голим не можу. Просто голим я не можу сфоткатись, да. Треба було підписуватись на мене 4 роки назад. Ти почав більше, ти почав викладати, ти почав вести, ти почав записувати розмовні відео. Тобто ти якимсь чином береш на себе цю історію. Заради чого ти це робиш? Заради того, щоб підтримувати інтерес аудиторії, чи для чого тобі це? Мені важливо, щоб аудиторія продовжувала цікавитися мною і безпосередньо нашим театром. Ну, типу, коли є можливість якось продвинути наш театр вперед, в іноземні медіа або просто серед нас, серед наших, я намагаюся використати цю можливість. І навіть, ну, дивіться, я навіть експериментально, коли почав випускати тіктоки, бо я довго на це не міг наважитися, бо це взагалі не моя, ну, знаєте, стихія. Я не знав, як це робиться, і тим більше, як воно піде. Але я для експерименту зробив подібне відео, що я робив з кабаре, я зробив з виставою «Зілля», де грає Сережа. Головну роль, до речі. Приходьте. І як я просто одягаюсь там, неважливо. Гримуюсь. І це відео набрало 1,8, щось 1,9 мільйонів теж переглядів. Тобто мені оце сподобалось, що люди можуть дивитися не за матеріалом, а за людиною ти маєш на увазі? Ну, мається на увазі, що люди там, якщо вони там на мене підписані, умовно, якщо їм цікаво те, що я там викладаю, що вони можуть дізнатися про наші вистави, про наш театр. І що це не обов'язково має бути навіть кабаре. Так. І бо я цього, ну я не прям боявся цього. Ну, що мені втрачати, розумієте? Ну так. Це ж така швидка штука. Ну, тобто я ж про це і кажу. Ти розумієш, що тепер ти можеш запостити збір, і на це відреагує багато людей. Тепер дуже велика вага того, що ти просуватимеш. Розумієш? Ну так, але я... Принаймні на даний момент. Я тому і кажу про соціальну відповідальність. Так, але насправді, коли тільки почалося кабаре, коли на мене почало багато людей підписуватись, я вже тоді почав трохи фільтрувати, що я викладаю і так далі. Ну, тобто, типу, я чуть-чуть підготувався до цього. Я тобі кажу зараз не про це, я тобі кажу про те, що, можливо, тобі доведеться робити трошки більше, ніж ти робив до цього. До цього ти міг просто тихенько собі займатися своєю улюбленою справою і все. Так. А тепер... Тобі треба репостнути наш YouTube-канал. Ні, але тепер, грубо кажучи, від тебе будуть чекати реакції на певні речі. Ну, тобто, і тепер не можна інколи десь там, якщо виникає якийсь... Ну, я не кажу, що треба коментувати будь-що, що виникає, але, умовно кажучи, тебе торкається більше речей, ніж до цього торкалось. Чи ти не відчуваєш такої штуки? Дивись, я не прям відчуваю цю штуку, бо я все ж таки не із шоу-бізнесу. Розумієте? Поки що, давай так. Я актор театру. І, чесно, ну, гроші грошима, але я все ж таки дуже сильно люблю свою роботу і свій театр. Ну, типу, це в тому теж є кайф свій, але є ж людська специфіка. Я актор театру. Ну, типу, наприклад, я навіть не знімаюсь. Ну, це пока. Ну, пока. Набереш. Да. Ну, тобто, це теж прикольно. Але ви ж мене розумієте, що це зовсім інша специфіка, зовсім інший підхід, зовсім інші люди і зовсім інша взаємодія між людьми. І взаємодія між людьми в театрі мені подобається найбільше. І навіть якщо б у мене була можливість якось уйти повністю в якийсь там шоу-бізнес, мені б все одно від цього не було б дуже приємно. Мені б хотілося залишитися театральним актором. Мені б хотілося, щоб театр став ще більш популярним, щоб люди такі, шоу-бізнес, нахерово, піду в театр. Клас. Оце моя мрія взагалі. Про популярність. І, власне, про те, як яку популярність має мати театр. Ціна на квитки. На кабаре. Від 500 гривень до 3900 перший ряд.
Чим це обґрунтовано? Хто встановлює цю ціну? Чому вона така? І чи це ок, чи це не ок? Дивись, ми розуміємо. Ну, Я так, знаю. давайте проговоримо Да. просто. Дивіться, я би не зміг собі дозволити купити квитки на свою виставу. Ну, тобто, це достатньо дорого. Ну, Ти зараз рахуєш квиток собі і дружині, чи тільки собі? Тим більше собі і дружині. Ну, ні, він про себе казав. А, наш со мною пойдет. А це і каву ще якусь треба взяти. Блядь, це не дай- десятка. Не дай Бог персека, блядь. Не дай Бог. Не дай Боже. Так, це дорогі квитки. Так, це, ну, будемо об'єктивні, з середньою зарплатою в Україні, ну, я кажу там, наприклад, от яка зараз там середня зарплата, я не знаю, ну, 20 тисяч, ну, встановлено. Умовно кажучи, так. Умовно. Хай буде Тут 20. можна Це, Твіттер дати. ну, скільки це відсотків? Дофіга. Це 5% або 20% від своєї зарплатні за місяць ти маєш віддати просто за квитки в театр. За один квиток. Так, ну, так, це за один дорого. день. Так, Це так. дорого. Але сума факторів роблять так, що не можна інакше. Ну, тобто, Поясни. ліцензія, авторське право, робота таких гігантів, як Дмитро Сарацький, колектив балету Фрідом, Олена Коляденко, ми, актори театру, оркестр, я вже казав, ні? Ні. Ну, тобто, Саранського віддільно, оркестр тобто, я вже не кажу про велику кількість розходних матеріалів, яких дуже багато, ну, дуже дорога косметика, якою ми користуємося. Тобто, вона трохи відрізняється від тієї, що у нас просто в гримцеху. Вся ця сума факторів роблять цю виставу набагато дорожчою, ніж ми її продаємо. Тобто, ну ви знаєте, але глядачі не знають, що щоб вийти в ноль, нам треба продати 80% зали. З цією ціною на квитки. Тобто вартість однієї зіграної вистави, враховуючи світло, яке використовується, так, за яке треба платити, і театр так само. Світло, попри те, що театр наш національний і будь-який там муніципальний державний театр платить за комунальні послуги. Так само, як плачу я на своїй зйомній квартирі, наприклад. І кожна вистава театру не обходиться безкоштовно. За кожну виставу, за оці ці прибори, А їх там може бути 100, наприклад. театр або платить 50-80. кошти. І це набагато дорожче, ніж 3 години користування цими приборами. Це дуже дорого, тому що вони хавають дуже багато енергії. І ми дійсно можемо, театр наш може дійсно щось заробити, лише продавши sold-out, аншлаг 100%. Це теж не дуже просто, бо треба щомісяця, тричі на місяць знайти людей, які будуть здатні платити 3900. Вони знаходяться. Вони знаходяться. Чому? Ну, як ти думаєш? Давай так. Ну, от зараз скрутні часи, блекаути, нас постійно намагаються вбити, але все одно люди приходять і платять за одного себе 4000 гривень. For what? Як ти думаєш? Ну, типу, на часі зараз. Може, щось відгукується у людей. Дивись, чи вони приходять просто заради того, що я був на кабаре, або я був на кабаре, і це піздець. І це мене торкається. Знаєш, що перебиваю? Давай. Перший рік ми так і грали. Я був на кабаре, і це піздець. Зараз уже, мені здається, люди купують квитки заради того, хайпу, щоб сказати, я був на кабаре. Я про це, да. Я думаю, що так. Я думаю, що зараз, більше люди, я думаю, що люди зараз набагато менше очікують, ніж раніше, бо перший рік це було якесь сарафанне радіо, тобто люди передавали один одному, сходіть туди, там класно. І знову ж таки. А зараз це просто, я був на кабаре. Всім, в світі відомі вистави, прикиньте. Знову ж таки, рік пройшов вже, коли кабаре йде,
Так. Ніякого резонансу такого не було. Ні, ну був резонанс, Ну, непоганий, ну, але такого, типу, я такого, маю як на Ну, увазі. до зараз. речі, да, перший рік до нас дуже багато ходили різні зірки. Так, Там Монатік був, я знаю, Да. була Дорофєєва. Саніна, Кацурін. Кацурін і так далі, і так далі. Ну, всім Дорофєєва, подобалось, все добре. Дофіга. Кошовий був, точно, що пам'ятаю. Полякова була. Багато було. Зараз уже так, ну, знаменитості не ходять. А от хто ходить? Хто ці люди, які сидять в першому ряду? Ти ж там ходиш по залу, ти ж бачиш їхні обличчя, ти Так. бачиш їхні очі. Хто ці люди? Я не знаю, якісь. Очень багаті, стеклянні очі. Ні, звичайні люди насправді. Ну, типу, вони не. Ну, ти не бачиш якихось там Баленсіага чи Гучі, насправді. Просто це як на звичайну виставу прийшли звичайні глядачі. Але у яких була Тобто ти не змога відчуваєш купити... різниці, типу, між тим, коли ти граєш фенілетиламін і коли ти граєш кабаре в глядачі. В тому, як вони реагують. Ну, понятно, що відчуваєш, окей, поганий приклад навів, то камера Ну, я зрозумів тебе. Так, я не можу сказати, що це прям якась... Я не чую якийсь прям багатий сміх. До речі, у нас в Тіктоці молодого театру є класний відос про багатий сміх. До речі, поки Сергійчик згадав про інші вистави, чи не ображає тебе, що коли ти грав і граєш вистави звичайні в театрі, звертають увагу саме на кабаре? Не ображаю. Чудово. Все. Ні, ну насправді, типу, це логічно. Ну, тобто, актора, ну, мені здається, будь-якого актора запам'ятовують за якоюсь одною крутою виставою або крутою ролью. Ну, це Ну, і логічно. добре, коли їх потім більше, але є Так, щось, типу... у нас в театрі дійсно йдуть дуже якісні, круті вистави. І, Просто в «Принцесі Лебідь» ти теж нафарбований, теж прикольно працюєш. так, просто ти ж не знаєш, що вистрілить. Ну, понятно. може, якби сьогодні «Принцеса Лебідь» ставилась, вона б так вистрілила і залетіла в До TikTok. речі, може бути. Це складно якось прорахувати. Але тим більше, якщо ти робиш з метою, щоб це залетіло, щоб це стало якоюсь, типу, так. фіналом. От, так. до речі, а чому? Ти маєш відповідь на питання? Чому? Це тому, Чому що залетіло, стільки... ти маєш на Так, увазі? чому стільки... Чи це через те, що стільки роботи було вкладено? Чи Я це не настільки знаю. вирізняється з того, що ставилось до цього? Я не Чи знаю, це просто якась, знаєш... Цей алгоритм не вираховується? Я думаю, що немає. Співпадіння Це обставин да, якихось. Так, я думаю, це випадковість просто. Ні, ну це дійсно, давайте так, це дійсно якісна вистава в якісному театрі. Так, Мгм. так. Але це могла бути будь-яка вистава, Мгм. насправді. Просто це певна... Зілля, наприклад. Зілля, наприклад. Зілля теж ні, нормально це залітає. теж, але, Зілля, до речі, звичайно, популярна не- вистава. Але вона не була такого... Ну, дивіться, да, є така штука, що тут є певна глобалізація. Тобто Мгм. кабаре все ж таки це вистава, яку ставлять на різних континентах, в різних Так. країнах, тим більше в великих країнах, Так. в великих театрах. Пробачте нас. Ще одна локальщина. Ой, Боже, Перепрошуємо. фу-фу-фу. Інші В цьому випуску люди. без цього ніяк. Так. Можемо це вирізати, якщо що. Давайте кожен раз аби так. Yes. Так, і я думаю, що от саме ця глобалізація повпливала на те, що ти бачиш, ну, так би мовити, от якби небезпечні зв'язки ставилися по всіх театрах. Тобто Мгм. ставились в Бродвеї, ставились в Лондоні, в Парижі. І от тоді, мені здається, про наші небезпечні зв'язки було б набагато більш відомо. Бо люди такі, Мгм. о, це небезпечні зв'язки, ті це... самі. Це ті самі небезпечні зв'язки. Я думаю, що це теж важливий Впливає, фактор. та? Прикольно. Глобальний До речі, так. фактор глобальності, фактор спорідненості. Я думаю, так. Твоя відповідь на питання. Чому зараз треба ходити в театр? Чому зараз треба купувати дорогі квитки? І, ну, умовно кажучи, можна задонатити, а можна купити квиток. Чому існує вирогідність сходити в театр, а не задонатити? Я думаю, дивись, це складне питання. Дійсно. Це дуже складне, да. І... Бо я дивись, я. І я вважаю, що відповідь треба сходити в театр, а потім задонатити. Так, Безумовно. В ідеалі. Круто було б сказати. Але якщо у нас є вибір, якщо у тебе є вибір, у тебе є 4 тисячі гривень піти в театр або 4 тисячі задонатити.
Знаєш, про що я думаю? Я просто дуже рідко ходжу в театр. А ще рідше за гроші. А ще рідше за гроші, тому що об'єктивно, на жаль, скоріш за да, все, на жаль. якщо- Але насправді, типу, от я дивлюсь на якісь вистави, я вже не думаю категорію комусь написати. Я от серйозно, це, до речі, з кабаре теж пішло, я от думаю про те, що в принципі, краще я куплю квиток і підтримую своїх колег. Я потім їм уже скажу, типу, дякую за виставу, або не скажу дякую за виставу, якщо мені не дуже сподобалось, так теж може бути. Треба Це нормально. Але підтримати мистецтво, підтримати культуру так само важливо, як задонатити. Ви розумієте? Тобто, да, задонатити об'єктивно важливіше, бо це напряму стосується нашого існування. І можливості виходити на сцену, в принципі. Так. Тобто, але не менш, я б не сказав, що другорядне, бо це так само важливо вкладати гроші в те, що нас самоідентифікує. Я от тільки хотів згадати, коли ми писали подкаст з Настею Пустовіт, Так. яка дуже багато волонтерить, і всі це прекрасно Так. знаєте. Якщо він вже вийшов, то дивіться його, будь ласка. Чому важливе мистецтво зараз українське? Тому що для західного світу досі, на жаль, флагманським мистецтвом Східної Європи є мистецтво країни-терориста. Досі. Це найбільше, найяскравіший для них представник. Вони досі там, навіть в Лондоні, прекрасний Ендрю Скотт, прекрасний актор, зараз досі йдеться вистава, вони грають дядю Ваню Чехова. Типу, їм важко пояснити, в чому проблема, чому це... Саме драматургія, ти кажеш, чи режисер? Взагалі! Що? Хто? Драматургія. Так. Драматургія, література, все взагалі. Дивись, що я можу сказати? Росіяни, вони, по-перше, підараси, а по-друге, Воістину. а по-друге, вони не такі вже і долбойоби. Так. Бо вони вкладали в культуру Так. дуже багато грошей. Угу. А ще більше вони вкладали в те, щоб просувати цю культуру Так, за кордон. так. Ну, у цього був гніцька мотивація, розумієте? Ну, ви розумієте, для чого вона Але була. культура на цьому виросла. Але все одно. Тобто, Весь світ знає. так. Все, в Алілі нормально. Так. І тому питання, чому важливо фінансувати, як на мене, інвестувати зараз в культуру? Тому що навіть зайти почитати ті самі коментарі під тими едітами про тебе в Тіктокі. У всіх питання, де це? У всіх питання Ukraine, я хочу вивчити українську. Там скільки коментарів від цих 404 країни. «Это в Москві?» Типу, і що, понімаєте що-то? Типу, треба дати зрозуміти, скільки це залетіло на захід, на західного глядача. Вони мають розуміти, що східноєвропейські країни, вони мають не тільки російську культуру, вони, мають дохріна всього. Так, але Дохріна насправді Східна Європа недооцінена. Ну, тобто, так. глобальна, там, наприклад, драматургія і опера, це глобально тут російська культура перемогла. В плані Чайковський і так далі, хоча до нього теж є питання. Стереотипно так. Стереотипно так. Але все одно, типу, Польща є достатньо театральною, незалежною театральною країною, у якої є достатньо багато крутих сучасних режисерів, які відомі всій Європі. І кінорежисери. Кінорежисери. Теж. Я вже не кажу про страни Естонія, Латвія, Литва, там взагалі на них Я росіяни просто можуть. зводив до того, що нам дуже важливо зараз, якщо нам вдається якусь нашу одну виставу, фільм просувати туди, і воно залітає, це круто, тому що ми таким чином працюємо навіть не на самоідентифікацію, а на ідентифікацію нас. Так, це дуже там, круто. за кордоном. Тому, як на мене, це супер важлива штука. Це супер круто. Я дуже пишаюся, що є що так співпали обставини, що саме так відбувається. Це прям дуже круто. Ось. Клас. Давайте так. Я готовий. Ще одна темка є. Ну давай. Темщики. Як відпочиваєш, бро? Ой, я знаю, клас. що ти майже не відпочиваєш, особливо зараз в цей період, але все-таки у тебе є певний набір своїх способів відпочивати. Так. Давай.
Давай так. Я розкажу, що зараз я дійсно мало відпочиваю, бо ми зараз працюємо над багатьма прем'єрами. Я зараз безпосередньо працюю як композитор над виставою «Косачки». Можливо, у неї буде інша назва, але зараз наша робоча назва – це «Косачки». Це Ілюха там буде композитором і актором, в тому Ніна числі. Змерзла. Ніна Змерзла, головна хореографка, яка поставила «Шинель» хореографію, і «Кролик Гарві» хореографію. І я там теж буду актором. Прем'єра планується десь в останній місяць зими плюс-мінус. Так. Лютий, приблизно лютий. Да, тому така мікрореклама. Але коли є можливість відпочивати, я обожнюю грати в комп'ютер. Я обожнюю. У мене в Стімі десь 98 ігор. Я вже їх навіть не купую, бо просто немає часу в них грати, і виходить, що вони у мене просто лежать і не граються. І не граються, да. Але я дуже, дуже люблю і вважаю, що досить, навіть на сьогоднішній день, недооцінене мистецтво відеоігр. Гейм-індустрія, так? Так, бо це, як сказати, це безпосередня найбільша інтеракція, яка тільки можлива в мистецтві. Найбільше вплив на мене є друг, який каже, я не можу дивитися серіали. Нащо дивитися серіали, бо ти можеш пограти і ти залучений. Я перестав дивитися серіали, як тільки у мене з'явився комп'ютер, бо це дійсно не так цікаво. Враховуючи те, як роблять зараз графіку, коли ти настільки ти просто граєш в кіно. Навіщо тобі дивитися в кіно? Так, ти є співучасником в цьому. Так, тобто це найбільш імерсивне мистецтво з всіх імерсивних мистецтв, які зараз є. Я дуже рекомендую всім людям, незважаючи на стереотипи про те, що це роблять лише діти, хоча це правда, діти дійсно в це грають, все ж таки, за можливості, подивитися на це з іншого боку. Можливо, ви просто обмежені стереотипами. Спробуйте, пограйте в комп'ютерні ігри, в якісь дуже хороші історії. Я впевнений, що вам сподобається, і ви зрозумієте, що це мистецтво. В першу чергу це мистецтво. Топ-5. Топ-5 ігор? Твій топ-5. Давай. Ой, Сережа, дякую, що ти мене. Нарешті. Elden Ring. Так. Sekiro. Так. Death Stranding. Так. Що, Кіберпанк є? Відьмак. О, Відьмак 3. перший. Третій. І що б туди ще засунуть? І всі серії Dark Souls. Ага, отак от. Вся А серія Кіберпанк Dark Souls. був би в топ-10? Був би в топ-10, але не в топ-5. Бо це шикарна гра, але, як сказати, трохи з мінусами. Тобто, Окей. Оце от ігри, які прям я от все готовий. І Hollow Knight ще. Блядь, стільки ігор. Можна окремий подкаст про відеоігри? Я б там просто... Хотілося просто домовитися з тобою про окремий подкаст, коли ми запросимо тебе як композитора. Тому що ми зараз з тобою говоримо як актор. Так, ми не зачіпали цю тему спеціально, тому що да. дуже багато хочеться з тобою про що поговорити. Якщо б ми ще це зачепили, то це ще треба 2 години писати. Тому... Про всяк випадок людина, яка написала нам. Та ми про це говорили, про небезпечні, про косачок. Да. Ми зачіпали цю тему. Нашого випуску ви чуєте музику, яку він написав. До речі, Ілюха, автор. Да. Якщо що, музику, інтро до нашого подкасту написала І наступного Зірка разу, Кабаре. якщо все вийде добре, ми його знову запросимо як І він композитора, і він принесе принесе нам новий трек вже в руках. Окей, ігри. Раз. І, звісно, шахи. Шахи. Я постійно граю в шахи. Він реально, він в гримерці, тільки пауза, він сидить в шахи, рубиться на телефоні. Оце Шах онлайн. немає, людей немає, але він грає. Я не знаю, як це сталося, але шахи дуже сильно популяризувалися. Тобто, грі 2000 років, але я, наприклад, якщо їду в метро або десь їду, я постійно бачу хоча б одну людину, яка грає в шахи. Прикольно. Як це сталося, я не розумію. І я так само теж. В метро тебе впізнають? Один раз впізнали. Серйозно? А що, як це було? Я просто стою щось, граю в шахи. Стою, граю в шахи. І до мене така дівчина так просто ділає. Є6. Ні, не ходи так, це вілка.
Ідіот. Ні, мене отак тихають, я такий повертаюсь, і мені просто отак засовують телефон до руки, до обличчя, Так. і там просто написано: ваша гра в кабаре неймовірна. Я вам дуже дякую, ви неймовірний, ви просто нереальний. І я такий. Дякую. А просто дуже шумно було, і вона зрозуміла, Що що. не пояснить, та Ну, й- що Ну, так, кричати так, немає так, сенсу, і так. вона написала на телефоні, дала мені, і така, дякую. Я такий. Клас. Але скільки було, коли це було? Я думаю, що це вересень, до речі, це в цьому сезоні. 2 місяці Вересень? тому приблизно. А, так це 2-3 ще місяці до того, тому. як залетіло прям дуже сильно. Так, це просто А людина. після цього не було у тебе ще, да, Цікаво, ситуації? коли- проводи... Потім, Але все, ти потім. їздиш кожен день в метро? Ні. От. Іноді Тобто ти їжджу не на так часто всі- спілкуєшся з людьми, Та звичайно. ні, ну ладно, що ти починаєш? Він часто їздить в метро. Що ти з Ні, нього він- робиш якогось. Ні, давайте так. У мене буває. Я достатньо часто їжджу в метро. Звучить як піздєш, по-моєму, да? Да, є як буде. Ні, дійсно. У мене просто так буває, що я, наприклад, я не встигаю на роботу, я їду на таксі. Тому що Ілюха по ночах що? Або пише музику, або грає в комп'ютерні ігри і просипає репетиції, і йому треба швидко їхати на репетицію, тому він викликає таксі. Так. От. І Банальна да, зазвичай, типу, причина. я можу на початку зранку я можу поїхати на таксі, а ввечері вже після там вистави або що з Дашою поїхати вже на метро. А там же людям похуй на тебе, хто ти і що ти. О 9 вечора всім Да. взагалі похуй. Хоч там, хоч Зеленський там пройде все. І мені так здається. От теж і питання. Ігри, окей. Побут. Побут. Дружина твоя. Я знаю, що ти любиш готувати. Так. Я знаю, що у вас в сім'ї готуєш ти в основному. Так. От, типу, чому так? Ти любиш цей прям процес? Ти, типу, Так. медитуєш так? Чи це для тебе, чи це дослідження? Твоя якесь? улюблена страва, яку ти готуєш. Моя Давай улюблена страва, яку я готую, Так. не знаю, у мене такої немає. Я. так. Ні. Дашина улюблена Яка страва, твоя? яку ти готуєш. Дашина улюблена страва. Насправді, я думаю, що більше за все їй подобаються салати, які я роблю. Просто питання було в тому, крім ігор, які ще в тебе. От ти приходиш додому після того, як ти відгоцав на цих батфортах в цій пачці, і там тебе жде що? Там жде тебе Дар'я Грачова, прекрасна актриса. Так. Там тебе жде твоя кішка, ваша кішка Кшися. Там тебе чекає готування їжі. Так? Ні, насправді у нас з Дашою взагалі ідеальне поєднання. Ну, в плані, нам з Дашою дуже і дуже комфортно. Ну, типу, ми це відчули одразу, і я думаю, саме через це ми весь цей час разом. Я думаю, що ми і далі будемо разом. Просто що мені ні з ким так не комфортно, як з нею. Ну, тобто. Ой, мені так всі казали. Да. Ні, вона дійсно, вона, по-перше, дуже розумна, що дуже мене підкупає. А по-друге, дуже проста. В плані побуту і в плані. Ми можемо обидва ніфіга не прибирати. Забити на все. Забити що, на да. все. Ми можемо жити в ідеальній чистоті. І все прибирати, мити посуд, готово. Все. А можемо просто тут валяються шматки піци, кшися смажена. Типу, Але на вершковому, друзі. на вершковому, Якщо звісно. що, Ми ж театр, ми інтелігенті. Да. Ну, так, і при цьому ніхто не буде, я не буду їй казати, ти чого не прибереш, і вона на мені не буде, ти чого це не робиш. Ми просто якось, ми просто знаходимо постійно вдячність один одному за те, що, тобто, Даша, наприклад, така, я хочу помити підлогу, я їй дуже це вдячний. Я кажу, я помию посуд і приготую їсти. Вона така, я тобі дуже дякую. І потім я такий, я ще помітаю, вона, я тобі дуже дякую. Даша, а я вже поставила стірку, я тобі, ну, ви розумієте, це так і працює. І... Типу, здорові відносини. Ну, типу, да, Типа як на того. початку. Да. Ну, нам просто дуже приємно. Нам хочеться, щоб так і залишалось. Нам хочеться, щоб весь дискомфорт, який ми отримуємо в зовнішньому світі, не розповсюджувався на наше життя, де нам комфортно, Клас. де ми можемо бути самими собою, щоб ми могли виражати свої емоції так, як нам хочеться, або не виражати взагалі, і це теж буде нормально. Ви про роботу говорите вдома? Так, Дохуя? не дохуя, коли є настрій говорити. Ми можемо не говорити взагалі, а можемо весь вечір до 5 ранку розмовляти.
Ну, і це не буде чимось А неадекватним. можете весь день провести, я знаю, що такі ситуації бувають, ти пишеш музику, просто цілий день тупо сидиш в навушниках, вона паралельно існує в іншій так, кімнаті, і так. цілий день не розмовляти один Так. з одним, і це окей, це нормально, тому що ти працюєш, і вона в цей момент може працювати і так далі. Я вам бажаю цієї гармонії. Так, я насправді, І- споглядаючи це зі сторони, я можу сказати, що, можливо, це найздоровіші стосунки, які я бачив, принаймні серед худих людей. Так. з Ілюшкою і Дашка. Ми всі одногрупники. Я хотів сказати, що вони почали зустрічатися ще в університеті, ще під час навчання, і досі вони разом. І це дійсно, мені здається, найздоровіші стосунки, які я особисто коли-небудь бачив. Я за них дуже радий. Хоча, можливо, багато підписниць зараз дуже сильно засмучуються. Ну, не встигли, Вибачте. що поробиш. Отак от. Давай, швиденько, стереотипи, погнали. Коротко, просто коротко. Ми тобі читаємо стереотип про акторів, про Так. акторську професію. Так. Ти відповідаєш так чи ні, з огляду На мою думку. На твою Так, думку. так, особисто про себе. Або особисто мабуть. про себе, або просто про про те, твою що ти думку, знаєш. так. Ну, от прям от. Добре. Актори мало заробляють. Ні. Угу. Актори дуже багато заробляють. Ні. Актори багато п'ють. Так. Угу. Актори часто заводять стосунки із партнерами по сцені. Ні. Да, Даш? Сказав чувак, який зустрічається зі своєю одногрупницею. Одногрупниця, вона ще не була моєю Актори краще вміють брехати в житті. Ні. Всі актори хочуть отримувати багато уваги. Так. Актори легко запам'ятовують багато тексту. Ні. Акторство – це дуже легка професія. Я не знаю. Ні. Ні. Актори в реальному житті не такі, як всі інші люди. Ні. Тобто такі самі. Такі самі. Угу. Угу. Акторську професію обирають заради слави. Я думаю, що так. Ну, я думаю, що обирають саме, а потім вже розуміють, Так, блядь, так, не це для я, цього. це Так. я оцим маю займатися. Ага. Це я ага. маю кустиком ходити. Мгм. Блядь. Актор заплач. Чи важко тобі плакати на сцені? Так, Заплакати так. в секунду. В секунду, так, да, це складно. Ну, я не вмію так. Є у нас актори, які От чарівні. дружина твоя, наприклад. Дружина взагалі отак може це робити. Ну, я не так добре це вмію. Сьогодні з нами був не досить професійний, який не може Чекай, що ти починаєш? А рекомендації? Я хотів просто, шуточку. Шуточка, сьогодні з нами був недостатньо професійний. Не дуже професійне. Дружина твоя, до речі. Дружина твоя, до речі. Так? Що? Вона вміє оце заплакати зразу. Вона, я вважаю, Це я хотів відкатитися. Ну, це на мою особисту думку, не в образу всім іншим акторкам, яких я знаю, і всім ультрапрофесійним акторкам, яких я знаю. Я вважаю Дашу, свою дружину, найталановитішою. Вона, ну, як сказати, вона щось неземне в плані акторської майстерності. Вона бешена. Я от просто, я насправді, коли там порівнюю свій акторський скіл, її акторський скіл, от я свій отак оцінюю, а її десь отам. Мені він завжди кажеться недосяжним. Ну, просто це моя думка. О, це Вона зі мною, до клас. речі, не згодна, вона каже навпаки, а я все одно вважаю, що мені туди Вам ніколи не буде звідси. про що поговорити, якщо Після ви цього кажете подкасту про точно. це. Рекомендації твої, Ілюшка. Давай, от туди в камерку. Що ти дивишся? Взагалі Що пофігу. людям подивитися? Кіно, театр, ігри. Серіали. Порадь те, що ти хочеш порадити. От те, до чого тобі Що хочеться тебе долучити вразило? людей. Взагалі все, що завгодно. Дивіться, якщо я хочу розділити для людей, які, наприклад, ходять в театр або працюють в театрі, які є так званими Дотичними. поціновувачами театру, або тим, хто саме працює, я б дуже рекомендував подивитися західні вистави західних режисерів і взагалі дізнатися про ці імена, Угу. подивитись вистави Боба Уілсона, подивитися вистави Папа Іоанну, подивитися вистави Яна Фабра і подивитися вистави, зараз я скажу, Ромео Кастелуччі. Це топ-4 режисера, яких варто хоча б раз в житті подивитися і ахуєть. Ось. Так. У них багато вистав. Вживу. Я дуже рекомендую подивитися всі вистави нашого театру. Абсолютно. Бо наш театр, я хочу сказати, що всі вистави, не всі, ладно, не всі театри в Києві класні, але багато в процентному співвідношенні в Києві класні театри. Так. Угу.
Тобто і театр на лівому березі, і Франка, і Молодий, і, господи, Печерськ, Золоті Ворота, всі, Поділ. у кожного театру є 100%, от 100%, 1, 2, 3 класні вистави. Давай скажемо так, 1, 2, 3 вистави, які вам здадуться класними, бо насправді їх більше і всі Так, такі суб'єктивні. Так, це мистецтво дуже Але на суб'єктивне. твою думку, Мистецтво дуже суб'єктивне. Це те, що я актор молодого театру, я хочу радити вистави свого театру, щоб про нього більше дізнавались. Я хочу порекомендувати все ж таки прийти до мене на вистави на «Попіл», на «Фенілеталамін», на «Замах на самотність», на «Зілля», де ми граємо з Сергієм. І взагалі, от ви заходите на сайт молодого театру і просто так клац, купити квиток, клац, купити квиток. Я думаю, що у вас буде багато крутих вражень. Скоріш за все. Не рекомендую. не рекомендую все, Не що я наполягаю. казав до цього. Ні, в смислі, я не можу вас на 100% сказати, що так Так, і є, так, бо розумію, знову ж таки так. мистецтво суб'єктивне. Але, на мою думку, наші вистави дуже якісні і дуже круті. Дуже рекомендую вам молодий театр. Ще рекомендую почитати. Ну це прям вообще задротство, нахуй. Ну, ти ж задрот. Я давай. задрот. Я просто можу сказати книгу, яка мене змінила. Давай. Навіть я не знаю. Ну, я достатньо багато прочитав театральної літератури. І це західна література. Я не кажу там про Станіславського і всю цю мерзость. Я кажу про західних режисерів і театрознавців, їх статті. Ну-ну. І книга, яка мене вразила найбільше і мене змінила в плані сприйняття театру і взагалі, що таке мистецтво навіть глобально, це книга «Постдраматичний театр». Автор Ханс Ті Слеман. Останнє, про що ми тебе попросимо, Люха. Є така у нас ідея виконати одну вологу мрію всіх дівчаток-підлітків від Києва до Вашингтона. Так. Тебе дуже часто порівнюють з Дам'яном Девісом. Є таке. Є таке. І є у вас щось спільне, як на мене, і тембрально в тому числі. Такого красивенько, акапельненько, експромтиком зафігарити якусь пісню Манескіна прямо зараз. Не знаю. Поки ніхто не чує і не бачить. Так. Навряд чи ти знаєш італійську, то якусь їх англомовну пісеньку. Фігани так, як ти можеш, як ти в гримерці іноді робиш, коли вона грає. Перед тим, як це відбудеться, я, друзі, прошу вас не забувати про те, що ми підписуємось на наш канал, ставимо лайки, коментуємо, робимо все, що може робити людина. Для того, щоб просувати фізично. український контент про театр і, безумовно, донатимо. Знову ж таки, все буде в описі під цим відео. Друзі, а поки у нас буде ексклюзивчик, я дуже сподіваюся, що ви потім наріжете з цього всяких цих ваших едітів, тому що зараз Ілля Чопоров, якщо він не проти, заспіває пісню гурту Манескін. Якусь. Що тобі, текст якийсь знайти, чи що? Ну давай. А що, яку пісню? Про 2 дубки. О, так це ж взагалі шлягер їх. Це ж їх шлягер. Яку пісню? Давай цей. I wanna be a slaver? Так. Ага. Все Ну ти ж працює. мотивчик знаєш, да? Тобі так нормально? З області. Ні. I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. I wanna be a good boy, wanna be a gangster. Cause you could be a beauty and I could be a monster. I wanna seize your morning, not just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric. I wanna you scare me when I'm trying on my tears and fun. У нас сьогодні був у гостях Ілюха Чопоров, найкращий чувак з кабаре, МС, Сергійчик, Олексійчик. Пока, до нових зустрічей!